Далі про докладніше про конфіскацію російських активів ми будемо говорити з Владиславом Власюком, радником Офісу Президента. Він долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, перший етап конфіскації активів – це їхнє заморожування. За інформацією видання Bloomberg, мова йде про майже 200 мільярдів доларів. Втім, звучать, точно звучать і інші оцінки. Чи можете ви нам сказати, про які суми йдеться? І чиї це активи, яка їхня доля? Bloomberg дає дуже точну оцінку. Це не менше ніж 200 мільярдів євро лише в Євросоюзі, плюс орієнтовно 9 мільярдів у Сполученому Королівстві, плюс орієнтовно стільки ж у Сполучених Штатах Америки. Тобто суми досить великі, і мені дуже сподобались слова про те, що краще використати ці кошти, ніж кошти платників податків Європейського Союзу. А це дуже справедливо, що Росія повинна заплатити за відновлення. А шкода, що так багато часу зайняло, майже рік, пошук і встановлення точної суми цих грошей. Це погана частина. Хороша частина – це, по-перше, що вже є прецеденти, коли частина прибутку від розміщення цих коштів використовується. Є приклад Бельгії, яка десятки мільйонів зароблених від заморожених активів Російської Федерації спрямувала на підтримку України. І добра новина в тому, що ми просуваємось, команда уряду просувається із імплементацією механізму щодо конфіскації заморожених російських суверенних активів. Днями було хороше рішення, я думаю, ви про нього повідомляли, про призначення директора реєстру відшкодування. Це буде українець Партян Кличківський. І ми просуваємось, але потрібно ще дещо зробити, що потрібна сильніша політична воля окремих країн, зокрема країн-членів Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, а чи існує механізм от саме конфіскації активів? Ми ж розуміємо, що захист активів, недоторканність їхня, це основа інвестиційної політики і безпеки ЄС. Що з цим робити? Будь-яку проблему можна завжди вирішити юридичним шляхом. Цей юридичний шлях є завжди або існуючий, або його можна створити. Ключове в цьому – це наявність політичної волі. Ми пройшли вже чималий шлях з ключовими партнерами, які демонструють більшу відданість реалізації цього механізму. По деяких партнерах ще є питання, чи треба трішечки дотиснути, але я думаю, що вже станемо на середину осені, у нас з'явиться остаточна політична воля, зокрема на рівні Генеральної асамблеї ООН, і це дозволить закінчити, фіналізувати юридичні інструменти, необхідні для реалізації стягнення, конфіскації заморожених російських активів. От за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, США та Канада можуть стати першими країнами, які передадуть конфісковані російські активи Україні. А чому саме вони? Ну і про які суми тоді мова? Знову питання. Канада, США, Великобританія не мають іншу систему права в цілому. Саме тому в них це концептуально зовсім інший підхід. І вже насправді ця передача частково відбувається. Зокрема, Сполучені Штати вже спрямовують до України деякі суми не суверенних активів, а приватних активів російського олігарху Малафеєва, винного за вчинення входу санкцій. Тобто це трошки інша ситуація. У Канаді теж дещо інша ситуація. Там через суд так само можна буде забирати активи російські. Великобританія тут складніше. Я б не очікував швидких новин від Великобританії, але хороша новина оголошена минулого тижня на конференції з відбудови, яка полягає в тому, що Великобританія не зніматиме жодні санкції з Російської Федерації аж до того часу, поки Російська Федерація не відшкодує усі заподіяні збитки Україні. Тобто кожна країна, кожна юрисдикція може рухатись по власній програмі. Саме те, що має прем'єр-міністр на увазі, це якраз те, що Канада і США дійсно мають додаткові окремі треки, які дозволять отримати швидші результати. Ну, крім того, наприклад, Канада стала буквально піонером у переданні затриманні активів, заморожуванні. Я кажу про Ан-140, який прибув до Канади. 124, перепрошую. От чи можливий такий, бартерний підхід до активів? Ми можемо взяти об'єктами? Руслан, це який передає нам Канада, це хороший приклад. Це дійсно є компанія «Волгодніпро», на яку було накладено санкції і канадським урядом, і українським урядом. Це хороший приклад, коли санкції накладаються синхронно урядами декількох країн, і це зрештою призводить до можливості конфіскації цих активів. Я думаю, що
ми отримуємо в певному майбутньому так само деякі інші активи державні російські конфісковані, але знову ж таки повторюю, що конкретно літак – це належить приватній компанії, приватному перевізнику. Але сама ідея в тому, що конфісковувати будь-які активи санкціонованих осіб і передавати їх на користь України, зокрема для відбудови, це саме та історія, над якою ми всі разом працюємо. З вашого дозволу, поговоримо про 11-й пакет санкцій. Як вважаєте, чи зможе він перекрити лазівки росіян з обходу рестрикцій? Ну і як європейські партнери планують контролювати потік тих чи інших товарів, які, зрештою, потрапляють до Росії? Хороша новина саме про 11-й пакет. По-перше, що він нарешті прийнятий. Після місяця додаткових дискусій, яких можна було, можливо, і уникнути. І так само 11-й санкційний пакет дає хороші нові інструменти, які можна буде використовувати для припинення того входу санкцій, які здійснюються. Погано в тому, що це все є певною мірою наздоганяння. Ми доганяємо постійно поїзд, який їде. Росія швидко пристосовується до входу санкцій. Ми бачимо якісь фантастичні цифри по реекспорту з окремих сусідніх країн, зокрема Вірменія, Грузія, Казахстан, які демонструють величезне зростання реекспорту товарів, зокрема мікроелектроніки, яка використовується в побудові ракет до Російської Федерації. 11-й пакет дозволить дасть інструменти для того, щоб це припинити, зокрема, шляхом накладення європейських санкцій на компанії у третіх країнах і на самі треті країни шляхом обмеження експорту будь-яких відповідних товарів до цих країн. Чи буде політична воля Європейського Союзу використати ці інструменти, побачимо, але вже буквально наступного тижня ми плануємо починати інтенсивні консультації з цього приводу і надавати європейським партнерам всю наявну, а в нас є багато інформації щодо того, яким саме чином здійснюється порушення обходу санкцій, які країни, сусіди Російської Федерації, допомагають Російській Федерації будувати ракети для виступу українців. Пане Владиславе, ще одне питання на додаток. Скажіть, будь ласка, вчорашнє, здається, напередодні приєднання Швейцарії до 11-го пакету санкцій – це значущий феномен, подія? Ні, на жаль, ні. Це абсолютно автоматичний процес. І Норвегія, і Швейцарія кожного разу через деякий час абсолютно повністю дублюють, повторюють прийняті Європейським Союзом санкції. А от якби Швейцарія, зокрема, вжила якісь додаткові екстра санкційні заходи, зокрема спрямовані проти активів, зокрема у банківській сфері, проти росіян, які там сидять, це було б зовсім інша пісня. Ми говорили про це зі швейцарськими партнерами. Ми бачимо певні сумніви в позитивному сенсі, що вони вже починають про це задумуватись, і як мінімум до обходу санкцій вони ставляться дуже серйозно. І ми бачили приклади реагування швейцарської прокуратури якраз на випадку обходу санкцій. Тобто ми займаємось, ми працюємо, але сам по собі факт повторення тих самих санкцій, які заправили Європейський Союз, це не є щось особливе. США напередодні запровадили санкції проти компаній, які співпрацювали з ПВК Вагнером. Йдеться, зокрема, про Юросіб, які добували золото в Африці. А чому лише зараз? Ну, які подальші кроки, з вашої точки зору? Хороше питання. Чому? Тому що про санкції проти Вагнера дискусії точилися приблизно з лютого місяця. І досить багато інформації циркулювала в санкційних, так би мовити, колах на тему санкціонування Вагнера, зокрема пов'язаної діяльності з на африканському континенті, яка дозволяє по суті кришувати добування золота і тим самим фінансувати діяльність Вагнера. Я думаю, що події, про які ми всі знаємо на цих вихідних, плюс після цього слова президента Російської Федерації про фінансування Вагнера з російського бюджету, каталізували цей процес, і ми отримали нарешті санкції Сполучених Штатів Америки, нашого хорошого партнеру, проти Вагнера. Я думаю, що найближчим часом ці ж санкції можуть бути повторені деякими іншими країнами-партнерами. Але ми хочемо більше. Я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб отримати більше санкцій щодо Вагнера і, так би мовити, холдингу Вагнера. Плюс ми повинні не забувати, що Вагнер до сих пір не визнаний Сполученими Штатами Америки як міжнародною терористичною організацією, типу як Хамас, наприклад. І це, ми вважаємо, повинно статися, і з цього приводу ми також комунікуємо. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за цю розмову, за той час, який ви нам приділили. Нагадаю, що це Владислав Ласюк, радник Офісу Президента, був у нас на прямому зв'язку. Дякую вам.